Надія в дії. Мобільний центр допомоги, який працює в Мукачеві вже декілька днів. Тут люди мають змогу отримати різного виду допомогу – від здачі аналізу крові до послуг масажиста. Люди можуть отримати безкоштовну консультацію терапевта-лаборанта, здати кров, якщо не помиляюся, на 13 показників, отримати консультацію і також безкоштовні вправи від масажиста і отримати гуманітарну допомогу, якщо говорити про людей, у яких є статус ВПО. Намір створити мобільний центр з'явився ще на початку літа, та через війну задум втілили в реальність не так швидко. Таку ідею вдалося реалізувати завдяки підтримці Сполучених Штатів Америки. В мобільному центрі знаходиться радіостудія, де ви за бажанням можете поділитися своєю історією зі слухачами радіо «Голос Надії». Також цей проект унікальний тим, що він має певну медіа-складову, тому що всередині є можливості для запису коротких історій в радіоформаті людей, які можуть просто поділитися тим, що вони пережили. Я думаю, що це також дуже важливо, тому що люди не тільки отримують. Кожен з нас, хто щось переживає під час цієї війни, він може ще й розповісти власну історію. Вона цікава, вона незвичайна, вона у кожного унікальна, вона несе ту біль, ті страждання, які переживає наш народ. Як виявилося, потреба у такій допомозі була неабиякою. На сьогоднішній день вже є 140 запитів за третій день. І наш проект діє тільки 10 днів, ми переживаємо, чи зможемо охопити все. І сподіваємося, що в нас будуть спонсори, щоб ми змогли надати якомога більше допомоги нашим людям. Я рада, що є такий проект, бо ми зараз переживаємо тяжкі часи, і людям потрібна якась підтримка. Багато людей підходять і питають, чи всім ми надаємо послуги, чи тільки внутрішньопереміщеним особам. Але ми надаємо всім послуги, бо мені здається, українці зараз в тяжкому періоді, і їм треба якась допомога, і все, що ми можемо зробити, ми їм допоможемо. Я вважаю, що проект дуже потрібний, дуже актуальний, і для наших людей, які завжди не мають часу або не мають нагоди обстежитися ще й безкоштовно і здати аналіз крові, і пройти масаж, і особливо отримати консультацію психолога в теперішній час. Це дуже важливо і актуально. Тим більше, що організовано все дуже добре, і ще й погода нам сприяє, тому щоб люди приходили і отримали цю безцінну допомогу. Все правильно, правильно, звісно, що правильно, а ще й безплатно. Нам, пенсіонерам, які мають малі пенсії. Та це для нас взагалі. У Мукачеві цей проєкт бере свій старт. Та вже згодом планують їздити і до інших міст України. Сьогодні ми знаходимося тут, але мріємо, що цей хаб об'їде багато інших куточків ще України. Особливо в тих містах, де немає поруч якихось приміщень, де ми могли б надавати якусь допомогу в вигляді продуктових наборів, допомоги психолога. З 11 до 19 листопада, з 18.30 до 22.00 буде відбуватись духовна програма, відповіді на хвилюючі питання та видача продуктових наборів.